Подію вже. Будь ласка, починаємо вже наш урок. Камери, будь ласка, чому нас так мало? Не Можливо, зрозуміла. всі бачили, що Ну, здрасте. 12 учнів. Я а ще... який зараз урок? Зараз математика. Можна ж. А, ще один включається. Так, будь ласка, 13 учнів на уроці. Де всі інші? Так, отже, так, дивлюсь. Так, все, включаємо, будь ласка, камери. Даша, Рінат, камера. Так, будь ласка, отже, починаємо наш урок, точніше, ми продовжуємо. Так, перед канікулами у п'ятницю ми з вами розібрали, будь ласка, множення. Так, ми з вами розібрали тему множення на двоцифрові і трицифрові числа. Так, ми будемо продовжувати працювати над цим розділом. Це у нас буде останній розділ в цьому році. Так, ми будемо з вами вчитися множити. Ми будемо з вами вчитися виконувати вирази, розв'язувати завдання. Так, при множенні на двоцифрового, трицифрового числа на двоцифрове. Тому, будь ласка, ми не гаємо часу. Зараз ми переходимо до нашого уроку, і тема сьогоднішнього нашого уроку – обчислення виразів на порядок дій, де останньою є дія додавання. Так, будемо розв'язувати задачі на вибір, будемо розв'язувати, як завжди, нерівняння. Тому, будь ласка, вже налаштовуємося на уроку за такими словами. Доброго дня! Вже сідаємо всі рівненько, озирнулися так по сторонам, так посміхнулися. Якщо ми будемо добре працювати, то в нас вийдуть гарні результати. Тож не гаємо часу, бо знання нас не чекають. Так, отже, як завжди, в нас іде усне обчислення. Будь ласка, починаємо з усного обчислення. Пригадуємо табличне множення, ділення, додавання і віднімання. 7 помножити на 8, Саша Штамберг. Ой, 7 помножити на 4. Саша, ще раз. Ой, 28. 28, так, Матвій, 28, додати 65. 28 додати 65. Так, спочатку і це у нас 13. 17. 93. Так, це буде 93, правильно. Так, будь ласка, другий стовпчик у нас іде. 54 поділити на 9, Діма. 54 поділити на 9, це буде 6. Це буде 6. Будь ласка, 11 помножити на 6, Давид Коршаков. 11 умножити на 6, це буде 66. Це буде 66. Так, будь ласка, зараз ми відкриваємо наші зошитки і записуємо. 1 квітня, класна робота. Прописуємо багатоцифрове число на 1533. Хто там шурхотить? Це Отже, сьогодні на уроці ми працюємо, будь ласка, зі сторінкою підручника 90-92. Відкриваємо наш підручничок. Так, і, будь ласка, подивилися на завданнячко нашого підручничка номер 513. Нам потрібно виконати завдання на вибір, але ми будемо виконувати всі три завданнячка на повторення. Тому записуємо. Це в нас будуть задачі. Тому спишемо задача 513. Один з дужечкою. Отже, перша задача. Кенгуру, відчуваючи небезпеку, долає 72 метри за 6 стрибків.
Яка довжина стрибка кенгуру? Можна зробити, щоб знайти довжину? Якщо дивіться. Нам треба довжину поділити на стрибки. Отже, у нас є сказано, не до, ну, долає 72. 52 поділити на 6. Правильно, нам потрібно 72 поділити на 6. Записали. Задача 1. 72 поділити 12 на 6. Метрів. 12 метрів, і відповідь, яку ми запишемо, це що? 12 метрів – це один стрибок. Записали, правильно. 12 метрів – один стрибок кенгуру. Так, дивимося, ставимо два з дужечкою. Друге завданнячко відноситься до цієї вправи. За 5 днів 5 коал з'їдають 25 кілограм листя евкаліпту. Яку масу листя 2 коали з'їдять за 30 днів? Дивіться, за 5 днів 5 коал з'їдають 25 поділити на 5. А добре, що це ми знайдемо? 25 поділити на 5. Скільки коал? Ну дивися, у нас є 5 днів, 5 коал. Поділити на 5, поділити на 5. Це ми знайдемо, скільки одна коала за один день. Так, це з'їда. Дивіться, якщо ми з вами виконаємо дію 25 поділити на 5. Це буде одна коала, скільки з'їдає за 5 днів, і потім поділити на 5, це скільки одна коала з'їдає за один день. Але подивіться, який в нас тут вираз. Помножити на 2, це тобто 2 коали, і 30, це скільки 2 коали з'їдає за 30 днів. Ось такий довжелезний може бути у нас вираз. Так? 25 поділити на 5, поділити на 5, це ми знайдемо, скільки одна коала за один день. Потім 1 помножити на 2 – це буде 2, і 2 помножити на 30 – це буде скільки? Дивіться, 25 поділити на 5 – скільки буде? 60. 60. Це буде 60, тому що 25 поділити на 5 – це буде 1, 5, 5 поділити на 5 – 1, 1 помножити на 2 – 2, 2 помножити на 30 – це буде 60 чого? Кілограм. І відповідь. Кілограм. 60 кілограм евкаліпту з'їдять 2 коали. Так. Все. І задача 3. Подивилися, будь ласка. 20 яєць калібрі важать 5 грам. Скільки яєць калібрі важитимуть 100 грам? Якщо 20 яєць важить 5. 20 поділити на 5. 20 поділити на 5, це буде 4. 4 помножити на 100. Ні. Скільки яєць колібрі важитимуть 100 грам? 100 поділити на 4. Ні, вот. 4 потім 100 поділити на 5. І друга дія 100 поділити на 4. Так, 100 поділити чи помножити? Поділити. 100 поділити на 5. Поділити. Поділити. 100 поділити на 5, це буде скільки? 20. Це буде 20, і 20 помножити на 20? Це 400. 400, ні. Ми спочатку могли б знайти 20 поділити на 5, яка вага одного яйця, так? Це буде 4, одного яйця, це буде скільки? Так, 100 поділити на 5. 4, і... так, і потім 4 помножити на 100, як Андрюша спочатку говорив, але потім переплутав і все сказав не так. Буде 400. Отже, 400 яєць будуть важити вагою 100 грамів. 400 яєць вагою 100 грамів. Уявіть, це які манюсінькі, так, що 400 яєчок – це 100 грамів всього-навсього. Вони зовсім-зовсім малесенькі. Так, добре. Добре, ну і що ж, крокуємо з вами далі. Далі у нас йдуть задачі. Сьогодні більшість часу ми приділяємо нашим задачам. Задачі будуть з дробами, так? Отже, маса слона дорівнює 7500 кілограм, а маса його бивнів – 1,75 маси слона. Маса хобота у 2 рази більша від маси кожного бивня слона. Яка маса хобота слона?
Подивіться, будь ласка, яка маса всього, будь ласка, слона? 7500 кілограм. 7500 кілограмів. Сказано, що маса його бивнів, значить, у слона 75. Два бивні. Тобто нам потрібно знайти, яка маса буде його бивнів. Як нам знайти це? 7500 поділити на 75 умножити на 1. 7500 треба поділити на 75 і помножити на 1. Скільки буде? Це буде 100. Це буде 100. Це буде 100. Це буде, будь ласка, 100 кілограм. Це буде маса бивнів. Маса двох бивнів. Бачите? Маса двох бивнів 100 кілограм. Маса хобота у два рази більша від маси кожного бивня слона. 100 помножити на 2. 100 поділити на 2. Це ми знайдемо масу одного бивня, так? Маса одного бивня нам спочатку треба знайти. А тепер дивіться. Маса хобота у два рази більша від маси кожного бивня. 50 на 2. 50 помножити на 2? І третє діє 50 помножити на 2. Тобто, подивіться, маса кожного бивня, тобто перший бивень 50 і другий 50, але маса хобота, як тут сказано, у два рази більша. Тобто 100 кілограмів буде маса хобота. Бачите, тут ну, можна так було, як Андрюша сказав, 100 поділити на 2, потім помножити на 2, але ми розклали цю задачу на дві дії. Ми спочатку знайшли масу одного бивня, це буде 50 кілограмів, і потім ми помножили на 2, тому що маса одного бивня буде, тобто маса хобота буде більша у 2 рази за масу одного бивня, це буде 100 кілограмів. Маса хобота слона 100 кілограмів. Ні. Це. Це. Так, крокуємо, будь ласка, з вами далі. Задача 515 записали. Задача 515. У зернині шоколадного дерева жиру 1/2 маси, білка 1/5 маси, крохмалю 1/15 маси, цукру і підбадьорливих речовин 1/60 маси. Скільки кожної речовини у 3 кілограмах зерен? Подивіться, зерне – це кофе, так? Шоколадного дерева, ну от є такі кавові зерна. Так, і сказано, що жиру в цих, будь ласка, зернині цієї, у зернині одній, 1/2 маси. Білка 1/5, крохмалю 1/15, маси цукру підбадьорливих засобів, речовин 1/60. Скільки кожної речовини у 3 кілограмах зерен? 3 кілограма. 3 кілограми ми переводимо в грами. Це буде 3000 грам, і 3000 грам поділити на 2, це буде 1500 грам Ну добре, Андрюша, отже, 3 кілограма. Будь ласка, правильно, 3 кілограма – це 3000 грам. І ми будемо тепер, от оці 3000, будь ласка, що робити? Від 3000 шукати 1/2 маси жиру, 1/5 маси білка, 1/15 масу крохмалю і 1/60 масу цукру підбадьорливих речовин. І так ми знайдемо, скільки кожної речовини у 3 кілограмах зерен. Отже, скільки ж буде жиру? 3000 поділити на 2. 1500 буде. Це буде 1500 грам жиру. Скільки буде білка? 3000 поділити на 5, помножити на 1, це буде 600. Це буде 600 грам білка. Так, скільки ж буде у нас крохмалю? 2000 поділити на 60, помножити на 1. Ні, крохмалю у нас 1/15. Ой, 3000 поділити на грам. 3000 поділити на 15, це буде 60. Буде 200 грам. Це буде 200 грам. І 1/60 цукру підбадьорливих речовин, це? 3000 поділити на 60, помножити на 1. Це скільки буде? Це буде... 50.
Це буде 50 грамів цукру. Буде 15. Чого? 50. 300 поділити на 60, це буде скільки? 5 і нулик 50. Скільки кожної речовини у 3 кілограмах зерен? Що нам тепер треба зробити? Ну, давайте порахуємо, чи правильно? Скільки всього? Ну, разом. Ну, тут не треба задачу, ну, в задачі це, але подивимося, скільки. 1500 плюс 600, це буде 2100, правильно? 2100, 2300, 2350. 2350, дивіться, 2350 грамів разом, це буде, будь ласка, речовин у 3 кілограмам зерен. Подивіться, 1500 грамів жиру, білка, крохмалю і цукру. Отже, 1500 грамів жиру, 1600 грам білка, 200 грамів крохмалю, 50 грамів цукру. Це просто записати 2350 грамів речовин. Можна. Так, є? Є. Так, добре, будь ласка, крокуємо з вами далі. І, будь ласка, далі в нас задача з буквеними даними. Пригадуємо, ми такі задачі з вами неодноразово розв'язували. Чотирьом кролям на 7 днів потрібно А кілограмів сіна. Чотирьом кролям на 7 днів потрібно А кілограм сіна. Скільки сіна потрібно заготовити кролику на це днів? Чотирьом кролям на 7 днів потрібно А кілограмів сіна. Будь ласка. А поділити на 4, це ми дізнаємося, скільки одному кролю потрібно на 7 днів. Так, можна так. А якщо ми зробимо ось такий вираз, подивіться, ми цю задачу не записуємо, ми ж не записували її, це усно. Подивіться, спочатку... Ми дізнаємося... Дивіться, ось цією першою дією, правильно, А поділити на 4, те, що сказала Даша, А поділити на 4, це ми знаходимо скільки одному кролю на 7 днів. Коли ми знайшли, скільки одному кролю на 7 днів, ми можемо знайти, скільки одному кролю на що? На один день, тобто ось оцю А поділити на 4, поділити день. На 7, це буде скільки вираз? Це буде скільки одному кролю на один день. І тільки тоді ми можемо знайти, скільки, будь ласка, сіна потрібно заготовити кролику одному. А поділити на 4, поділити на 7 і помножити на це. На це дні. Це не Б буде. Це просто, ось дивіться, якщо розбивати... Це буде один Це. Якщо розбивати, будь ласка, цю задачу по виразам, то перший вираз в нас буде А поділити на 4, це буде скільки одному кролю на 7 днів. Другий вираз А поділити на 4, поділити на 7, це скільки одному кролю на 1 день. І третій вираз А поділити на 4, поділити на 7 і помножити на це скільки сіна потрібно заготовити одному кролику на це днів. Тобто тут можна записувати або ось таким чином одразу одним виразом і пояснити, що за чим відповідає кожна дія, так? Дія ділення і множення. Або окремо кожен вираз записувати. Пригадуєте, ми такі завдання з вами робили. Добре, ну що ж, ми крокуємо з вами далі. Подивіться, будь ласка, на завданнячку 517, воно також усне. Периметр квадрата на 12 сантиметрів більше за його сторону. Знайди площу квадрата. Подивіться, ну от як ми можемо розв'язувати такі вирази, якщо у нас будуть в майбутньому. Периметр квадрата, тобто він невідомий, але сказано на 12 сантиметрів більше за його сторону. Нам невідома не сторона, не його периметр. Знайти площу квадрата. Отже, нехай довжина квадрата буде х сантиметрів. Тоді периметр буде... х помножити на 4, правильно? Тому що периметр квадрата – це 4 сторони. Якщо сторона х, то це буде х помножити на 4. І далі ми, будь ласка, з вами шукаємо, що у нас є з вами периметр, це 4 помножити на х, відняти сторону квадрата х. Чому відняти? Тому що на 12 сантиметрів більший за його сторону, значить 4, треба відняти х.
Подивіться, ікси віднімаються, це буде 3х, тобто 4х, відняти х, це буде 3х, і поділити на, буде дорівнювати, ну, дорівнює 12. Х 12, тобто виконуємо як звичайне рівняння. 4х відняти х, тобто 1х, це буде, значить, 1, ну, якщо 1х 1, то це, значить, буде 1х. 4х відняти х, це буде 3х. 3х дорівнює 12, це наскільки він більший за його сторону, на 12. І в нас виходить рівняння 3х дорівнює 12. 12. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно 12 поділити на 3. Це буде 4 сантиметри його довжина. А отже, яка буде площа? 4 помножити на 4, це буде 6. 4 помножити на... Тому що це квадрат, правильно? Квадрат, нам достатньо знати його одну сторону. 4 помножити на 4, це буде що? Буде 16. Це буде 16 сантиметрів у квадраті, тобто ми з вами знайшли. Тобто це завданнячко, ну, якби усне. Отже, подивіться, спочатку через х ми знаходимо сторону, потім периметр через х, тому що він у нас також невідомий, х помножити на 4. Чому на 4? Тому що у квадрата 4 рівні сторони, так? І потім виконуємо ось за допомогою такого рівняння такий вираз. Добре, записуємо вирази 518, вирази на встановлення дій по порядку. Зараз ми, будь ласка, їх пронумеруємо і будемо виконувати. Вирази, будь ласка, 518 з коментуванням. Отже, будь ласка, Діма Березуцький, називаємо, яка в нас буде перша дія? Перша дія 12 помножити на 25. Друга дія? 14 помножити на 25. Третя дія? 20. Я дам щас. 16 додати 25. Діма, що ти мелеш, скажи, пожалуйста. Ти отут знайшов добуток? Ну, значить, оцей добуток нам потрібно додати що? 16. Потім ось оцю суму додати 25. І потім тільки що ось оцю суму ми додаємо до цього добутку. Шановні, п'ята дія, ось у нас буде дія додавання. Так, добре, перша, будь ласка, дія 12 помножити на 25 з коментуванням Злата Свистун. Ну, 12 помножити на 25, 2 помножити на 5, 10, 1, 0 записуємо, 1 запам'ятовуємо, 1 у 5, 5 і 1, 6. 2 у 2, 4. І 1 у 2, 2. Де ми 4 записуємо? Під нульком. Ні, Злата, ми записуємо під шестеркою, якщо що. Буде 24. Сума чисел? 0 зносимо. 6 плюс 4, 10. 0 записуємо, 1 запам'ятовуємо. І 300. Дорівнює 300. Так, друга дія, Злата Бабич. 14 помножити на 25. 5 на 4 – 20. 2, ой, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 на 1 – 5. І плюс 2 – 7. 70. 2 на 4 – 8. 8 записуємо під сімерочкою. 2 на 1 – 2. 20. 0 зносимо. 7 плюс... 8, це у нас буде 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 2, 3, 350. 350, правильно, будь ласка, 350, вірно. А тепер подивіться, будь ласка, третя дія, нам потрібно до якого числа додати число 16, Діма? До 25. Що ти мелеш? Скажи, пожалуйста, я вже... Ой, до 16. Яке число ми додаємо до число 16? 300 додати 16. Молодець, Діма. Ну, ти спиш, спиш, Діма. Отже, подивіться, спочатку ми додаємо 300 додати 16, потім до знайденої суми додаємо 25, і потім до знайденої суми додаємо добуток чисел 14 додати 25. Діма, скільки буде?
300 плюс 16. 300 додати 16 – це 316. А давай 306. Так, способом перестановки. 300 плюс 350. Це 650. Плюс 25. 705. Діма, 650 плюс 25. 375. Діма, 675, як може бути 300? І плюс 16, 675 плюс 10. 600... Діма, 675 плюс 10. 75. 675 плюс 10. Діма, 75 плюс 10, скільки буде? 85. 85 плюс 6? 85 плюс 6 – це 92. 91. І 91 плюс 600 буде скільки? 691. Я не розумію, що у нас, Діма... Так, добре, 691. 691. Записали. Будьте уважні, тут можна, ну дивіться, як ми розв'язуємо ці приклади. Пам'ятаємо правило множення спочатку, а потім поступове додавання. Не забуваємо про ці правила. Якщо є дії з дужками, так, прибираю, тому що тут у нас неправильно буде. І давайте пронумеруємо. Перша дія, яка у нас буде, Рінат? 36 помножити на 50. Друга дія. Друга 17 помножити на 50. І третя 126 помножити на 50. Четверта. Ми додаємо 36... добавки до першого і другого виразу. І потім ось оцей додаємо добуток третього. Другого і третього. Ні. Ну, 17 умножити на 50, додати 106 умножити на 50. Ні, Рінатік, перша дія, ось друга, третя, четверта дія, ми додаємо добутки ось оцього і оцього числа, а потім сума ось оцього і цього числа додається добутку ось оцього третього числа. Добре, так. Перша дія, швиденько, перша дія з коментуванням. Рінат, давай, 36 помножити на 50. Так, 36. Помножити на 50. Нулик зносимо. 5 на 6 – 30. Ну, записуємо 3, переносимо. 5 на 3 – 15. І плюс 3 – це буде 18. 1800. Правильно, Льоша Ткачук, друга дія. Сімнадцять помножити на 50. Будь ласка. 7 помножити на 5 дорівнює 35, і 1 на 5 – 5. Це 35, додати 5 – 40, і 400. Льош, 35, 5 зносимо, 1 на 5 – 5, і плюс 3 – скільки? 850, які 400? Третя дія, будь ласка. Третя дія, будь ласка, Давид Тімченко, 126 помножити на 50. 126 помножити на 60, це дорівнює 6. Ми зносимо 6 помножити на 5, це дорівнює 30. Ми пишемо 3, запам'ятовуємо. 2 помножити на 5 – це дорівнює 10, плюс 3 – це дорівнює 13. Угу. 3 записуємо, 1 запам'ятовуємо. 1 помножити на 5 – це дорівнює 5, це плюс 1 – це 6. Разом дорівнює 6300. Правильно, молодець, 6300. Четверта дія. Які, будь ласка, числа ми додаємо, Андрюша? Четверта дія. 1800. Знайдені добутки, ми що?
Додаємо 1800, додати 850, додати 6300. Можна це записувати в стовпчик. Отже, будь ласка, 1800, додати 6300 і додати 850. Давайте спочатку 1000 додамо. 1000 плюс 6000, скільки буде? 7000. 7000, 800 плюс 800. 7950. 700 плюс 800, да. Скільки буде? 16. 1600 плюс 300. 1950 плюс 7, це буде 8950. Записали. І останній, будь ласка, такий вираз виконуємо самостійно. Ура. Давайте спочатку коментуємо, будь ласка, дії. Отже, перша дія. Ні, ми дії прокоментуємо, далі ви будете виконувати. Перша дія, друга дія, третя дія, четверта дія і п'ята дія. Отже, ми додаємо всі добутки. Будь ласка, самостійно. Все. Якщо все, Даша, скинь на перевірку. Давай, Андрій. Будь ласка, перша дія з коментуванням. Єгор Попруга, 25 помножити на 36. 25 помножити на 36. 6 на 5 – 30. 0 записуємо, 3 переносимо. 6 на 2 – 12. 12 додати 3, 15. 150. 3 помножити на 5 – це 15. 1 запам'ятовуємо, 5 пишемо. Де ми 5 пишемо? Під п'ятіркою. Під п'ятіркою. 5 пишемо під п'ятіркою. 3 на 2. 6 плюс 1. 7. 65. Це буде 225. Єгор, пожалуйста, подивись уважно. Це буде 900. Це буде 900, зовсім 225. Тепер 900 нам потрібно, друга дія, помножити на 4. Скільки буде, будь ласка, Злата Бабич, 900 помножити на 4? Це буде 3600. Це буде 3600. Третя дія, будь ласка, яка у нас, Андрюша, буде? Третя дія, 25 помножити на 37. 25 помножити на 37, будь ласка. 25 на 7, скільки буде? 25 на 7, це буде 175. 175, 25 на 3? 25 на 3, це буде 75. Це буде 75, разом це скільки буде? Разом це буде 925. 925. Будь ласка, четверта дія. Яка у нас, Діма Березуцький? 925 помножити на 8. 925 помножити на 8. Будь ласка, Діма, скільки це буде? Це буде 5 на 8. 5 на 8. Скільки? 40. 4, 0 пишемо, 4 запам'ятали. 2 на 8.
2 на 8 – це 16. 16 плюс 4. 16 плюс 4 – це буде 20. 0 пишемо, 2 запам'ятали. 9 на 8 – скільки? 72. Плюс 2? Плюс 2 – 74. Отже, скільки це буде? 74, ой, 7400. 7400. І яка буде в нас, Матвій Дорошенко, п'ята дія? Які числа нам потрібно тут додати в п'ятому прикладі? П'ятій дії. П'ята дія у нас додавання. Які числа ми додаємо? Матвій, виключений звук. Так, це нам треба 25. Де ти взяв 25, Матвій? Ми з тобою розв'язали поетапно приклад. Перша дія 900, друга дія 3600, третя дія 925, четверта 7400. І тепер які числа нам потрібно ось тут додати? Так, ну мені додати... Приклад другої, число другої дії, відповідь другої дії і четвертої. Тобто, які це числа? Ага, так, це значить 3600 і додати 7400. То давай. Це у нас тисяч, отут три нулі пишу. Ну, скільки це буде? Чотири. Матвій, раз, які 4 ти додаєш? Нулі просто зносяться. 6 додати 4 – 0. Одиничка переноситься у тисячі. 3 додати 7 – це 10. А, це 11 тисяч. 11 тисяч. Це буде 11 тисяч. Будьте уважні, будьте уважні. Ми ж розв'язали повністю вираз. Повністю вираз. І знайдений останній добуток. Це добуток першого і другого числа помножити на другий добуток. Будь ласка, будьте уважні. Це буде 11 тисяч. 11 тисяч. Так, будь ласка, і записуємо завданнячко далі. Нам потрібно з вами розв'язати це завдання на сторінці, виразі на сторінці 91. Виконай ділення з перевіркою. Давайте ми будемо виконувати просто ділення, перевіряти будемо усно, щоб не гаяти час. Добре? З коментуванням. Перший вираз з коментуванням 795 поділити на 30. Коментує Саша Штамбур. Саш, швидше чуть-чуть. 795 поділити на 30. Перше неповне ділене, яке у нас? 79. 79, значить, часті скільки буде чисел? 79. Ну, якщо ми беремо двоцифрове число, перше неповне ділене, то ось перше неповне ділене 79, друге це число 5 одиниць. Значить, часті буде скільки, якщо трицифрове? Скільки буде чисел? Два числа. Два числа, Саша, тобі підказують. 79 поділити на 30, будь ласка. Саша, 79 поділити на 30. Скільки число 30 поміщається в 479? 5 разів. Добрий 2. Вечір. Ти що, іздіваєшся? 79 і 30. Саша, скільки число 30 поміститься в числі 79? Два рази. 30 плюс 30 скільки? 60. Ну. А в нас число 79, то значить скільки разів поміщається? Два рази. Два рази. 2 на 30 це буде 60. 79 відняти 60, Саша, скільки буде? 19. 19 не ділиться на 30, зносимо 5. Це буде друга неповне ділене, 195 одиниць. 195 поділити на 30. Скільки разів число 30 може поміститися в числі 195? 6. Ну, яке близьке число поділиться на 30? Саша, ну ми ж неодноразово... 15 разів. Ти що, здіваєшся зараз надо мною? О, 5 разів. 6. 15, 5 разів, добре. 5 на 30, 150. І ще раз, поміститься число 30 в числі 195?
Ну, Саш, 150 і 195. Поміститься ще один разочок 30 в цьому числі. Так. Значить, 6 разів. 6 на 30 – це буде скільки? 180. 95 відняти 180. Саша? 15. Це буде 15 остача, так? Будь ласка, остача 15. А пригадайте, будь ласка, як ми виконуємо перевірку? 30 помножити на 26. 30 помножити на 25 і додати 15, правильно? 30, ой, на 26 і додаємо 15. Це буде 795. Ну, ми не записуємо перевірочку, але ми її пригадали. Саша, я не зрозуміла. Ми що, ще спимо? Так, будь ласка, Рінат, наступний вираз. 2584 поділити на 60. Перше неповноділене яке? 258. Значить, у часті скільки буде чисел? Ні. Два числа, правильно. 258 поділити на 60. Близьке число? 4240. Правильно, 4240. 258 відняти 240. 18, зносимо четвірочку, 180 поділити на 6, на 63. Отже, і остача 4. І остача 4. Перевірочка, будь ласка, Діма Березуцький, яку ми записуємо перевірочку? 43 помножити на 60 і додати 4. І додати 4, правильно, це буде 2584. Тільки записуємо дію ділення, усно перевіряємо дію додавання. Так, молодці, ну перевіряємо, перевірку робимо. Так, далі, наступний вираз. 9896 поділити, Андрюша, на 700. Перше ділення 989. Це буде 1... 989 відняти 700, це буде 289. 289 на 700 не ділиться, тому ми зносимо 6. 2896 поділити на 7, 100. Це буде, на 700 це буде 4 відняти 2800. Це буде 14, остача 16. Не 16, які 16? 96. Отже, перевірочка. Ми 14 множимо на 700, це буде 2800, і до нього додаємо що? 96. Так, отже, пригадуємо, якщо у нас вирази з остачею, то щоб їх перевірити, нам потрібно з вами що частку помножити на дільник, так, і додати остачу. Так, і останній вираз, давай, Злата Бабич, 5670 поділити на 400. Перше неповне ділене 567. Близьке число 400. 400 поділити на 400 буде 1. 567 відняти 400, це в нас буде 167. 167 поділити на 400 ми не можемо, зносимо 0. Близьке число 1600. Правильно. 1600 на 400 – це буде 4, і остача 70. Отже, щоб перевірити нам такий вираз, нам потрібно частку 400 помножити на дільник, на 400. І потім до ось цього результату додати 70, остачу. Це буде скільки? 5670. Пригадали? Ми вже таке з вами робили, нічого тут важкого немає. Так, будь ласка, записали. І останнє завданнячко на сьогодні – це у нас з вами рівняння. Записали рівняння 521. Андрюш, ну що це? Що тут рівняння? Рівняння, будь ласка, 521 з коментуванням. Будь ласка, кого я сьогодні ще не чула? Сидить мовчки Максим Зарецький і, понімаєте, і звука не подає. Будь ласка, перше рівняння, Максим Зарецький. 850 відняти х поділити на 40 дорівнює 790. Що в нас тут невідомо? Від'ємник, який записаний у вигляді частки чисел х поділити на 40.
Отже, як ми шукаємо невідомий від'ємник? Х поділити на 40 дорівнює 850, відняти 790. Будь ласка, скільки це буде? Це в нас буде 60. І тепер шукаємо невідоме ділене. І 60, 60 помножити на 40, це в нас буде зараз 2400. 2400, правильно. Отже, замість ікса підставляємо значення 2400. Молодець. Друге рівняння, будь ласка, Давид Коршаков. Х поділити на 7, додати 540, дорівнює 846. Невідоме число у нас записане у вигляді невідомого чого? До? Данка. До данка, до данка. Але записано у вигляді частки чисел. Х поділити на 7. Як ми шукаємо, Давид, невідомий доданок? Зараз. Тихо. Нам треба від 8 х поділити на 7 дорівнює 846, відняти 540. Так, будь ласка, правильно. Скільки це буде 846 відняти 540? Це буде 306. Це буде х дорівнювати 306. І як ми знаходимо невідоме ділене, що треба зробити? Треба 306 помножити на 7. 306 помножити на 7. Добре. 300 помножити на 7. Скільки буде? Це буде 2100. 2100, 6 на 7. 6 на 7. Це буде 42. 2100 плюс 42 буде скільки? 2142. 2142. Отже, замість ікса підставляємо значення 2142 поділити на 7, додати 540, дорівнює 846. Будь ласка, записали. Тільки тут переставлена я на свій на місцями. 846 дорівнює 846. Так, будь ласка, і відкриваємо наші нарешті щоденнички, так? Записуємо номер 522-523, задача з буквеними даними і вирази, будь ласка, такі вирази, які ми тільки що з вами розв'язували, там, де є виконання дій спочатку множення, потім додавання, тобто бути уважним. Записуйте в рядочок, під низом виконуєте в стовпчик. 522-523, записали? На годинничку, будь ласка, 9:34:35 округлюю, так, давайте так, о 9:50, ой, кажу 9, 11:50, підключаємося до української мови. Зрозуміло? Все, давайте, до зустрічі.